В ефірі «Головні факти четверга» у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. В Україні знову рекорд по ковід. За минулу добу виявили найбільшу кількість інфікованих – 3584. Померло 60 людей, одужало 1589. Це теж близька до рекордної цифри. Найбільший приріст хворих на Харківщині. За добу майже 500 і 5 смертей. Це теж рекорд для регіону. Важкохворий мер Харкова Геннадій Кернес. Його доправили до Німеччини напередодні ввечері спецбортом у протиковідній капсулі, після того, як його стан різко погіршився. Майже по 400 нових хворих додалося у Києві і на Тернопільщині. Складна ситуація на Буковині. У лікарнях залишилося всього 39 вільних ліжок для інфікованих. 174 пацієнти на кисневій терапії. Тим часом міністр МОЗ Максим Степанов сьогодні повідомив, що в червоних зонах тепер не буде обов'язкового закриття садків та шкіл. Комісії будуть вирішувати залежно від ситуації. Також міністр розказав, що хворі на ковід українці зможуть проголосувати на місцевих виборах вдома. Для цього треба подати заявку до 23 жовтня. Тоді в день голосування комісія приїде до виборця додому в усіх засобах захисту. Нині ж найважливіше – дотримуватися карантину, наголошують у МОЗ. Ми просто зобов'язані дотримуватися тих правил нової реальності, яка на сьогоднішній день існує. Це маска, дистанція, чисті руки. В Україні щодня проводять дедалі більше тестів. Зокрема, за минулу добу зробили понад 53 тисячі. З початку року майже 2 мільйони. Мова про два види тестування. ІФА – виявлення антитіл і ПЛР – аналіз саме на наявність вірусу. Останній більш надійний, тож більш затребуваний у лабораторіях. Нині в Україні вартість такого тестування коливається від 700 гривень до 3 тисяч. Можна зробити і безкоштовно, але за направленням лікаря при підозрі на ковід. Проте українці скаржаться, що результати безкоштовні чекають довго. Докладно про тести у репортажі Оксани Михайлової. Столиця хоч і лідирує за кількістю інфікованих коронавірусом, робить і найбільше тестів на добу – 217 на 100 тисяч жителів. Усього в 4-мільйонному Києві є 31 лабораторія. Безкоштовно роблять державні та комунальні, однак переважно людям із підозрою на COVID-19 і за скеруванням лікаря. У приватних лабораторіях ціна від 700 до 3,5 тисяч гривень. Ось тут роблять найдешевше, тому й черга велика. Зранку вже понад 200 охочих. Ми записались 208 номер. Чому той, хто платить, чекає сутки, а той, хто безплатно, а це і пенсіонери, в тому числі, і діти, повинні чекати тиждень-півтори результатів. У Львові факти обійшли зо 5 лабораторних центрів і ажіотажу не побачили. У лабцентрі пояснюють, реєстрація на здачу аналізів відбувається онлайн і люди приходять на конкретний час. Це або ранок, або ближче після обіду. Є в нас така послуга, як виїзд медсестри додому. Вона також може набрати аналізи як ПЛР, так і ІФА вдома. Вартість ПЛР-тестування – 1500 гривень. Результат – за 2 робочих дні. Терміновий всього за день коштуватиме 200. А це вже Харків. Він теж серед лідерів за поширенням інфекції. Тут на всю область 12 лабораторій. Вартість платних – від 850 гривень. Ціна ПЛР-аналізу в цьому медцентрі залежить від виробника. Корейські – 5200 гривень, російські – 2 тисячі та українські – 1400. Можна викликати виїзну лабораторію на дім або до офісу. Одноразово може бути обслідувано, забір може бути проведен у 100-150 чоловік, так, щоб ми день в день могли видати ці результати. Услуга виїзду на дом, вона безплатна. Державні лабораторії перевіряють на ковід українськими тестами безкоштовно, але прийти за власним бажанням не можна. На ПЛР-тест відправляє лише сімейний лікар. Чекати на результат доведеться кілька днів. Сьогодні в Україні і державні, і приватні лабораторії роблять приблизно 25-30 тисяч тестувань на день. Однак це мізер, переконані експерти. З тією кількістю хворих, яку в нас виявляють, ця цифра має бути щонайменше в 4 рази більшою. До прикладу, Британія проводить 200 тисяч на добу, Штати – 700 тисяч. Польща тестує стільки ж, як і ми, але в них виявляють лише 400 хворих, а не 3,5 тисячі. Тож, з огляду на поширення недуги, задіювати треба всі можливі лабораторії, вважає колишній заступник міністра охорони здоров'я. Екстрений план дій – залучити всі можливі лабораторії в країні в одну мережу. Це приватні лабораторії, це ветеринарні лабораторії. Що це означає? Що я приходжу, наприклад, до сімейного лікаря або в лікарні, мене беруть зразок,
І цей зразок не лежить в холодильнику в цій лікарні, а їде, наприклад, в приватну лабораторію. Уряд же зі свого боку повинен дотувати приватникам ці аналізи. І от нарешті ідею, яку ще з весни озвучують усі експерти, здається, почули в уряді. Ми пропрацювали з Національною службою здоров'я України, і вона закладе зараз тим лікарням, які працюють з хворими на ковід, коефіцієнт, який буде дозволяти долучати приватні лабораторії для тестування тих хворих, які перебувають в стаціонарі. Але поки йдеться лише про стаціонарних хворих. Оксана Михайлова, Тетяна Доцяк, Мирослава Прокопюк та Ольга Чайко. Факти ICTV. Україна запроваджує ще один тест на ковід. Він за 30-40 хвилин виявлятиме антигени коронавірусу в організмі. Про це в ексклюзивному інтерв'ю «Фактам» розповів головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Швидкі тести виготовляють у США. Їх використання схвалила і Всесвітня організація охорони здоров'я. Тестами держава планує забезпечити сімейних лікарів, аби масовіше перевіряти пацієнтів. Також Україна продовжує домовлятися про закупівлю майбутньої вакцини. Нині третю стадію випробувань проходять 9 препаратів. І Україна, за словами головного санітарного лікаря, має отримати щонайменше 8 мільйонів доз за світовою програмою COVAX. Паралельно МОЗ домовляється із виробниками про те, аби придбати в них вакцини напряму. Передусім, препаратами забезпечать медиків, другі на черзі – військові та освітяни, потім – вразливі верстви населення. Проте масове використання вакцини у світі очікують не раніше кінця цього року. Розраховувати на масову імунну профілактику вже до кінця цього року буде досить складно, оскільки вакцини тільки проходять третю клінічну стадію. Це завершення клінічної реєстрації, а після цього серійне виробництво. Першочергово повинні отримати медичні працівники, а в першу чергу ті, хто надає медичну допомогу хворим з коронавірусною хворобою. Тим часом у світі вже 30 мільйонів 114 тисяч інфікованих, померло 946 тисяч людей, але одужало 21 мільйон 859 тисяч. Сьогодні на передовій зафіксована одна ворожа провокація. Біля Новогригорівки противник відкрив вогонь зі стрілецької зброї. Наші вояки вогонь у відповідь не відкривали, бойових втрат у нас немає. Але от напередодні загинув один військовий не під обстрілами, а через необережне поводження з гранатою. Тим часом наші армійці продовжують допомагати людям, які залишилися жити в зоні ООС. Репортаж із селища Травневе Костянтина Мельникова. Селище Травневе розташоване одразу на лінії розмежування. По один його бік – позиції ЗСУ, по інший – хати місцевих. За час війни їх тут залишилось небагато – 73 людини, переважно літнього віку. В основному маса майже 70% складає 65+. А то трошки працюючих. Є безробітні. Не залишилось у селі й магазину. Лише раз на тиждень приїздить крамниця на колесах. І воду, і колбасу, і крупи, ну, таке все, що треба. Тож допомагати людям взялись бійці, які боронять тут позиції. Щочетверга привозять та роздають хліб. Кожен військовий, він має вдома теж сім'ю. І не було проблем, які поділилися хлібом раз на тиждень. Все-таки ми українці. І якщо ми можемо, то Збройні сили завжди допомагають місцевому населенню. Звісно, добре. Все-таки ми... Надіюся, буває не завжди, от по п'ятницям уїжджаємо, там не завжди на хліб. А коли буває, завезуть з тої сторони, а на цю сторону вже не вистачає. За час перемир'я допомогли армійці вирішити ще одну нагальну проблему. Підлатали дорогу, що веде до села. Потрапити у Травневе автотранспортом раніше було неможливо. Окупанти з важкого озброєння вщент розбили дорогу. Тепер за допомогою військових ями вдалося бодай засипати. Тож до населеного пункту тепер доїжджає і маршрутка, і навіть швидка. Місцеві розказували, що хтось зламав ногу був, і вони так тягнули його на цьому. Комусь покривали через ту дорогу пол, аж доки не вийшли на тверду дорогу, щоб передати йому. 6 років не було тої дороги, якраз ми зайшли. Дощі були, поїхати тільки гусеничною технікою. Армійці кажуть, саме така допомога цивільному населенню може допомогти реінтеграції тимчасово окупованих територій. Адже російська пропаганда, яка не припиняється, цілить людям прямісінько в мізки, розповідаючи страшні історії про катів, фашистів та бандерівців. Тож поки на передовій триває режим тиші, наші бійці ведуть активну боротьбу на іншому – просвітницькому фронті. Костянтин Мельников, Данило Тузов, Віталій Шемчук. Факти ICTV.
Мир на Донбасі, повернення всіх бранців та всіх окупованих територій і боєздатна сучасна армія – це першочергове завдання президента України. Про це Володимир Зеленський заявив на відкритті військових навчань на Львівщині «Rapid Trident 2020». Він наголосив, під час зустрічі з міжнародними лідерами завжди акцентує, що війна на Донбасі – це загроза не тільки для України, а й для безпеки та стабільності Європи та усього світу. Тож важливо, аби Україна інтегрувала в НАТО. Президент нагадав, що на початку тижня він затвердив стратегію національної безпеки України, згідно з якою членство в НАТО є стратегічним курсом держави. Довгоочікуваний мир, повернення всіх наших людей та повернення всіх наших територій було і є завжди буде моїм пріоритетом. Так само моїм пріоритетом є сучасна, оснащена та боєздатна українська армія. У маневрах Rapid Trident візьмуть участь 12 тисяч армійців, 800 одиниць військової техніки. Долучаться і партнери з НАТО від США та Британії. Працюватимуть 200 іноземних військових радників та спостерігачів. Всі учасники пройшли ПЛР-тести, щоб запобігти поширенню коронавірусу. На навчаннях заплановані стрільби, зокрема, з ракетного комплексу «Нептун» та з комплексу залпового вогню «Вільха». Тренуватимуться десантно-штурмові, аеромобільні підрозділи, протиповітряна оборона, бойова авіація та військово-морський флот. Сьогодні ж президент Зеленський закликав НАБУ, САП та Офіс Генпрокурора працювати швидше і продуктивніше, особливо, якщо йдеться про боротьбу з корупцією. Глава держави впевнений, що підозрюваного у хабарництві депутата Олександра Юрченка точно покарають. Президент наголосив, що він навіть радіє, що спіймали на гарячому саме представника «Слуги народу», бо очищення влади повинні починати з себе і нічого не боятися. Тим часом Юрченка вже виключили з фракції і вручили підозру. Нагадаю, кілька днів тому помічника Олександра Юрченка спіймали на великому хабарі. Він нібито натякнув про грошову винагороду за внесення пропозицій до законопроєкту. А ще вимагав 200 тисяч доларів для підкупу народних обранців. Тож самого депутата запідозрили в причетності до корупційних схем. Після критики президента на адресу ГПУ у зволіканні з притягненням до відповідальності депутата, сьогодні підозру Юрченку таки вручили. Прокурори проситимуть суд взяти депутата під варту з можливістю внесення застави у розмірі 6,5 мільйонів гривень. Ізраїль підтримав рішення українського уряду про закриття кордонів для іноземців через коронавірус. Про це заявили ізраїльські дипломати. І вже закликали групи хасидів, які зібралися поблизу українських кордонів, повернутися до Білорусі, а звідти додому, тому що в Україну в'їжджати не можна. Нагадаю, Київ заборонив в'їзд іноземцям з 28 серпня по 29 вересня. Але хасиди все одно намагалися потрапити до Умані на святкування іудейського Нового року Рош Гашана через Білорусь. Нині біля наших кордонів зібралося близько 2,5 тисяч вірян. Тим часом до Умані раніше вдалося дістатися ще 2,5 тисячам хасидів, і 10 з них виявилися хворі на коронавірус, тож у місті посилили карантин. На центральних вулицях зробили маркування безпечної дистанції, проводять дезінфекцію. Тим часом хасиди не полишають надії потрапити в Україну. Сьогодні біля пропускного пункту Нові Яриловичі на кордоні з Білоруссю вони перевдяглися в українські шаровари та вишиванки і заспівали український гімн. Слава Україна! Спасибо тебе, Україна! Скандал у Харкові. Прокуратура звинуватила науковий інститут у забрудненні екології. Начебто через те, що після ремонту заклад залишив старі вікна на подвір'ї. Фарба з них начебто потрапила у ґрунт і начебто завдала непоправної шкоди довкіллю. Тепер інституту загрожує штраф – понад 1 мільйон гривень, а завгоспу – 5 років тюрми. Водночас харківська прокуратура чомусь роками не може припинити роботу місцевого коксового заводу, який отруює викидами ледь не півміста. Чому ж така несправедливість? З'ясовувала Тетяна Доцяк. Це інститут низьких температур. Тут працюють науковці, які роблять дослідження в галузі фізики і математики. Та за версією прокуратури ще й зловмисники. Та, як з'ясувалося, до останнього статусу лише крок. Достатньо лише розпочати ремонт в приміщенні.
72-річний Володимир Рєпін прийшов до інституту ще лаборантом півстоліття тому. Нині опікується господарськими справами. Коли отримав підозру в недбалості, зліг із гіпертонією. За невивезені старі вікна йому загрожує 5 років тюрми. Окна міняються там, де у нас хватає денежок. От буквально от вони. От. На першому етажі 2 окна, тут мінялись окна, от, на второму етажі мінялись, в другому корпусі, в робочих корпусах. Торік старі рами склали на подвір'ї, та екологічна ревізія зафіксувала неподобство, наказала все вивезти, ще й штраф виписала – 800 гривень. В інституті приписи виконали вчасно, та контролери не зупинилися і виставили фантастичний рахунок за засмічення ґрунту – на 1 200 000 гривень. Це певні наслідки, вони є екологічні. Коли прийде дощ, все, що було впитано, да, у віконні рами, воно може подальшому потрапляти та негативно впливати на поверхні шару ґрунту. Старі вікна не сміття, а вторинні матеріали, кажуть працівники. Це визнали експерти з інституту Бакаріуса. У нас радіації немає, у нас вредних робіт і злучень, ми з хімією не працюємо. Який вред ми нанесли, яким образом могли окна, які дерев'яні окрашені, із них не виходить, ні в землю нічого не ходить. Самі екологи зізналися, ґрунт на дослідження не брали. Тож шкода на понад 1 000 000 теоретична, але може закінчитися реальним тюремним терміном. Володимирові Рєпіну через невивезені вікна за службову недбалість загрожує до 5 років тюрми. Оскільки ця установа є державною, землі, на якій вона знаходиться та яка вона використовує, у власності держави, саме потерпілим є відповідний департамент та держава Україна. У цій справі силовики проявили небувалу активність, каже адвокатка підозрюваного Лариса Матвієва. 72-річного дідуся, який ні від кого не ховався і ходив на роботу, оголошували у розшук. На слідчі дії виїжджали групою прокурорів, залучали навіть СБУ. Тут усі ознаки упередженого слідства, впевнена адвокатка. І за це прокурори та екоінспекція мають бути покарані. Ні про яку законність, ні про яку неупередженість мова там не йде. Там виключно тиск на інститут. Сподіваємось, що це закінчиться, і в будь-якому випадку ми зможемо відновити і законність, і справедливість. Та й про яку справедливість може йтися, коли за забруднення промисловим гігантам виписують копійчані штрафи? За розлив у Чорному морі тонн нафтопродуктів із затонулого танкера «Делфі» ця ж Держекоінспекція порахувала збитки державі на 450 тисяч гривень. А науковцям за старі вікна на траві майже втричі більше. До речі, справу про збитки екологи вже програли в суді першої інстанції. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти ICTV». З нагоди 20-річного ювілею фактів нашу наступну розповідь ми присвятили нашим журналістам. Адже кожен з них унікальний. І окрім професійності, має цікаве особисте життя і купу захоплень. Дуже часто саме життєвий досвід та інтереси допомагають створювати цікаві репортажі. Тож для журналіста особливо важливо бути багатогранною особистістю. На жаль, сьогодні ми розкажемо не про всіх. Адже хтось у відпустці, хтось у відрядженні. Але все ж ми охопили більшість авторського складу. З командою фактів вас познайомить особисто наша головна редакторка Олена Фроляк. Інформаційна служба як оркестр. Симфонія звучить масштабно лише тоді, коли настроєний кожний інструмент. Та головний музичний мотив витягують перші скрипки. У нашому випадку – журналісти. Саме про них, про кістяк фактів, наша нескромна розповідь з нагоди ювілею. Це наша молода кров. Тріо, яке ми охрестили львівською мафією, увірвалося в наш колектив стрімко і легко. Помінявши місто Лева на місто Київ, вони оперативно відчули столичний інформаційний нерв. Та навіть у ньому час на каву завжди знаходять. Питаю, за що цінують і чого навчила їх робота в новинах. Ціную за ті моменти, коли є можливість поїхати на схід, бо коли приїжджаєш туди, там хлопцям реально не вистачає спілкування. От нам ніколи не буває сумно, тому що ми взагалі не знаємо, що таке звичайні офісні будні. Завжди вмію за 5 хвилин зібратись в будь-якій атмосфері, в будь-якій ситуації. Люблю за те, що я завжди в формі. Завжди у формі, навіть якщо на стадіоні, наш парламентський кореспондент Василь Саф'янюк. Зразковий сім'янин, ще й завзятий футболіст. Щопонеділка за будь-якої погоди він мусить побігати за м'ячем. Зміна антуражу із зали під куполом на відкритий стадіон допомагає перезавантажитись.
Зловити депутатів теж буває непросто, а почути вичерпну відповідь і поготів. Та Василю до цього не звикати. Він пережив уже кілька скликань, не одну бюджетну ніч чи парламентську кампанію і 5 спікерів. За всі ці роки він жалкує хіба що... За марно втрачений час, бо інколи очікування якогось невеличкого коментаря, який ти вже знаєш, що в сюжеті буде 20 секунд, але ти можеш витратити на це годину, дві, три, інколи чотири. Поки Ольга Чайко включалась із засідання уряду та їздила на нормандські зустрічі, її син Ігор несподівано виріс. І якщо його маленькі проблеми вдавалось вирішувати телефоном, тепер потрібна особиста присутність і контроль. Після нервових перемовин Ігор визнає, жити з мамою-журналісткою... Це чудово. Ти її не бачиш просто ніколи. У вирі сімейних проблем та інформаційних стрічок в Ольги навіть мрії сформувала професія. То це інформаційний шум, який постійно в голові, тобто хочеться тиші якоїсь. Тиша точно не стихія Наталі Жуховської. Хто там ловиться? Зараз я на що не маняти, тільки на гроза комунальників по-справжньому розкривається у запеклій полеміці в ЖЕКу. Я не хочу давати інтерв'ю, а у вас з вами не хочу общатися. В транспортному депо чи на стихійному базарі. А у вас телефон звідки? А що ви робите? Ісчезла, бистро. Мене не фіктують. Все, чекаю. Нам у редакцію телефонують і просять відрядити Наталку, щоб втихомирила розперезаних свавільників. Коли це вдається, чути слова подяки дуже приємно. Це благодаря вам. Да. Це Наталя навідалась до родини, якій свого часу факти допомогли провести світло у свій дім. Тільки після нашого втручання обленерго згадало, що взяло в людей немалі гроші, а електрику провести забуло. Та камера фактів розв'язала проблеми молодої сім'ї. У новій оселі народилася вже й друга дитина. Не тільки нам ви допомогли, да. Дали такий поштовх. Дякую. Сусід мене питає, а що там, скільки ви заплатили? Кажу, нічого не платили. Кажу, я добрі люди, нам допомогли. Завжди в русі на валізах Ольга Читайло. Сьогодні вона мчить за сміттєвозами, а завтра розсікає на човні Дніпром у чарівному Ржищеві. Вона замучить юристів, занурюючись у судову реформу, і детально розкаже про 1 вересня часів пандемії. Ну, а далі знову в путь. Головне, щоб... Це все мало зміст. І бабця каже, ну ти хоча б як будеш щось, от, будеш журналістом, вже не вчителем, не лікарем, а журналістом, ну ти хоч роби щось гідне. Перфекціоністка в житті, на роботі і на воді – міжнародниця фактів Наталя Луценко. Між перервами у відрядження вона завзята плавчиня. Учасниця міжнародних змагань із безкомпромісною жагою до перемоги. Та як риба, вона не лише у воді. Наталя легко поговорить із оксфордським професором, учасником економічного форуму в Давосі, оперативно запише стендап на тлі швейцарських Альп і полетить в апельсинові сади до Сицилії. Наталя довго вмовляла виробників пряжі з апельсинових скоринок, та перед її наполегливістю встояти важко. Я дуже люблю роботу за такі можливості, за те, що я бачу різні куточки планети, тому що працюю міжнародником. Бачу різних людей, різну культуру, різну поведінку. І мене це надихає. Робота на телебаченні спалює час, тому багатьом журналістам доводиться саме на роботі влаштовувати особисте життя. Оксана Михайлова примудрилась на Михайлівській площі знайти свого нареченого Сашка. Та ще й під покровительством самого Епіфанія, коли знімала першу службу після отримання Томоса. Сьогодні, прогулюючись уже історичним місцем, Сашко згадує, чому звернув увагу саме на Оксану. Вона, з-поміж інших репортерів, вирізнялась наполегливістю, небайдужістю і відповідальністю. Це й підкупило чоловіка, який підмітив у професійних якостях дівчини запоруку сімейного щастя. Бо робота її навчила... Навчила компромісів, бути частиною чогось великого цілого, і що ти, ну, от, тільки разом ти щось вартуєш. Завтра у фактах почнеться новий день. Ніхто з репортерів навіть не підозрює, куди він їх занесе і з ким познайомить. Та, мабуть, саме ця щоденна загадка тримає в тонусі творців новин. Саме вона штовхає в путь за новими враженнями і за новими фактами. Ось уже 20 років. І нові факти вже будуть о 21:05, тоді побачимось. Гарного вечора.